це от голова, тут вуха, це все грива, тут хвіст торчить. Ну, чи це, ну, або це крило, а це друге. Тут от хвіст продовжується. А де ми сердечко, так? Да? Чи як? От тут як сердечко перевернуто. А тут, типа, дівчина з прическою. Прикольно. Все а не вмагали тобі качечку ото таку? Та, отут, от, або тут. Ну, тут от більше нічого не вмагали, а от тут от лебідь якийсь. Ну, прикольно, правда? Угу. Особливо той хрест класно вирізьбити отак. Угу. Він буде, хрест буде окремо випилений. А, і ці пахстави. І ці штучки окремо, так. Що ж, друзі, колеги, такі кіоти, два під ікони, під намісні ікони. Вже от я там розібрав, шліфую, доробляю. От тут ще різьба, тут корони, тут карнизи ще верхні, тут різьба. От, і зараз буду покривати масловоском тонованим. І ще так додатково зафіксую. Зафіксую, як воно виглядає на відео. Ну, скажу, достатньо гарно. Не знаю зараз, як будемо покривати масловоском, що воно по себе покаже. От. Ну, от такі, така робота, достатньо серйозна, достатньо цікава. Це є дороблення до іконостасу, вже є існуючий іконостас, і мене замовили ще додатково намісні ікони. Там, туди я вже в церкву, це Чернігівська церква, туди я вже робив і престіл, проскомедійник, от, і тетрапод, буквально десь 2 роки тому. Ну, це за... В принципі, за сприяння Романа Деска, йому велике дякую за довіру, за допомогу. Ну, це якраз він робив іконостас в цю церкву, а оці речі доробляти вже довірили мені. Ну, в принципі, думаю, що я не підвів. От зараз я от ще так зазняв. Тут нема зараз, тут тафельки нема. І верхні корони і арки. Вони от там лежать. Чекають на покриття. Зараз я ще тут буду, це буду розбирати. От. Ну що ж, друзі. Покажу тепер. Верніше покажу тепер вже в кольорі. Thank you.
Thank you.